Без зуба, але без болю волонтер-стоматолог розгорнув операційну у польових умовах, аби обстежити бійців, які недавно повернулися з-під Бахмута. Чи боялися захисники сідати у стоматологічне крісло та як терпіли хірургічні процедури, бачив Михайло Манелюк. Тут у польових умовах волонтери розгортають пункт прийому пацієнтів. В операційній на колесах стоматолог В'ячеслав обстежуватиме військових. Чим до нас пожалували? Цьому військовослужбовцю потрібно видалити корінь зуба. Хірург за допомогою голки зі шприцом вводить наркоз. Трошки з краю, потім добавлю. Пацієнт поскаржився, що було не до видалення зуба, тобто те, що не змогли в цивільному житті видалити, тобто корені були обламані всередині щелепи і пішло загноєння. То наша задача просто довидалити у польових умовах фронтових. Хірург бере до рук спеціальний інструмент і витягує непотрібний шматок зуба назовні. Ми зараз ці всі корені дістали звідти, але ж ми ж не знаємо, чи ніяких сюрпризів немає всередині щелепи. Це доволі швидко вирішується. Чохлить, будь ласка. Це доволі просто швидко вирішується, підключається візіограф. Рентген-опература, зробили рентгенчик, подивилися, що в нього в щелепі робиться. Підтверджено, що все повністю було видалено, жодних осколків немає. А у цього бійця 4 корені, які необхідно ліквідувати. Стоматолог знову береться за роботу. Як буде відходити, щоб язик не прикусив, бо тоді катастрофа. Хірург один за одним витягує корені. Ви взагалі, мужик, тримаєтесь? Ну, капітально. Ми вже і верх, і низ підготовили. А ви хоч би що? Хоч би раз сказали, що щось десь боляче. Професіонали, в мене більше слів немає. Свідомість не втрачали? Хокеїсти не втрачають свідомості. Я все життя в хокеї грав, так що мені. А зараз ще й військовий. Так сталося. Ще й на контракті. Ходити до стоматолога було страшно, хіба що до війни, розповідають хлопці. Зараз ніякого страху немає. Бійці 137-го батальйону територіальної оборони недавно повернулися з-під Бахмута. В Андріївці і Кліщіївці хлопці зачищали окопи від російських окупантів, тримали оборону. Відваляються. Гранатомет ціліком. А це так кроють. Покажи, готово. Так він не один. Один, другий. Антоха, ми повоювали трохи з собою, так? Нашлюбали. Спочатку це було складно, так як ми до цього не були в бойових діях. Тобто ми підстраювались під те, що ми бачимо навколо. Переборювали всі свої страхи. Нас, дивіться, нас підвозили до самих-самих крайніх позицій. І вже від них ми пішки в цій амуніції, в всьому заходили через деякі посадки. Це десь приблизно 7 кілометрів займала дорога. Звичайно, з паузами бійти важко, плюс погодні умови, плюс постійні прильоти поряд, над головою, вокруг. Тобто це сіра зона, яка, це вже за нулем. От, де наша задача, щоб рашисти не заходили знову на ці ж позиції, які ми відбили. Найстрашніше, кажуть воїни, було втрачати побратимів. Розуміти те, що ми буквально вчора разом за одним столом їли, один одному допомагали і, на жаль, не всі повернулися. Загибель побратимів дуже важка річ, але без того не буде. Всі це розуміють. І поховавши товаришів, ми стаємо ще зліші і ще кріпші, і будемо воювати. А ще більше хочеться помститися ворогу, коли розумієш, що тебе цінують люди, кажуть воїни. Зокрема, такі як волонтер В'ячеслав, який сьогодні у польових умовах обстежив бійців, та ще й привіз подарунки до Різдва. Треба вагу скидати, мені теж. Ну як з такими смаком скинеш вагу? Важкувато. Наша армія не голодає, це вже добре. В'ячеслав розповідає, він із перших днів повномасштабного вторгнення допомагає українським захисникам і цивільним. Часто їздить у прифронтові міста, там розгортає свою операційну і не лише вириває зуби людям, а надає першу невідкладну допомогу. Ось у нас кришталик іде? Да. От у нас тут сітчатка йде, тобто вона не відслоєна. Зараз по десь сировинеру, може, знайдемо. Ми не знаємо, чи він виживе точно, тому що те, що від нас залежало, ми зробили. І дай Бог, що все було добре. На жаль, доводилося і на евакуації працювати.
Тобто ми приїхали з одним, нам доводилося апаратуру просто кидати. Чому кидати апаратуру? Тому що ми часто, коли приїжджаємо на об'єкти, ми себе краще почуваємо в підвалах. Тобто приїхали машиною, в підвал розвантажились, машину відігнали від підвалу там, на метрів 200 і працюємо собі. Тобто так набагато безпечніше. Військових потрібно підтримувати з усіх сил, ділиться волонтер, адже саме завдяки ним ми ще досі живемо у своїй країні. Стоматолог-хірург незабаром планує відкрити медичні точки у Бахмутському районі, аби врятувати побільше людей. Михайло Манелюк, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».